На Бахмутському напрямку росіяни застосували проти українських військових хімічну зброю на основі елемента льюїзит, який військові називають «росою смерті». Про це заявляв речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Ми підготували про неї коротку довідку. Льюїзит – це рідина темно-коричневого кольору із запахом герані, яка надзвичайно швидко випаровується та здатна проникати через захисні костюми та протигази. Вдихання великої концентрації роси смерті може призвести до навряку легенів, некротичної пневмонії та смерті. Перші ознаки ураження виникають вже через 3-5 хвилин після потрапляння на шкіру або в організм. Передусім, людина починає кашляти та чхати, з'являються виділення з носа. При важких отруєннях спостерігаються нудота, головний біль, втрата голосу, блювання та загальна слабкість. За високою концентрацією льюїзиту в повітрі проявляються спазми повік, сльозотеча та печіння в очах. При ураженні дихальної системи розвивається набряк легень. Якщо людина вижила протягом доби, виникає некротична пневмонія. При потраплянні на шкіру роса смерті викликає почервоніння, набряки та похирі. Якщо льюїзит потрапив до шлунково-кишкового тракту, починається рясна слинотеча і плювота. Падає кров'яний тиск, людина відчуває гострий біль. Вражаються внутрішні органи. Смертельна доза 5-10 мг на кілограм. У зоні зараження діють такі правила першої допомоги. Одягнути протигаз, перед цим ретельно промити очі водою з пляги та обличчя вмістом індивідуального протихімічного пакету. Провести часткову санітарну обробку. При потраплянні у шлунок із зараженою їжею чи водою евакуювати потерпілого із зони зараження. Викликати блювоту. Звернутись за медичною допомогою, адже льюїзит має антидот.